Прокоментуйте, будь ласка, чому в платіжках смілян з'явилася ще така графа, як за місця загального користування? Кожне підприємство, в тому числі наше, керується в першу чергу нормативними документами, нормативними та законодавчими документами, які регламентують, якими ми керуємося як підприємство. Тобто нічого тут немає від Сміла Комунтеплоенерго, є норми закону, є накази або відповідні методики, відповідно яких ми робимо нарахування за місця загального користування. Наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер 315 від 22.11.18 року запроваджена ця методика, відповідно якої ми робимо нарахування. Але ж в минулі ці роки, в 2018, не було цих нарахувань. Чому зараз вони з'явилися? Якщо ми на сьогоднішній день не будемо запроваджувати місця загального користування, місто Сміло, є не то що проблема, житлові будинки в нас знаходяться споживачі, які мають централізоване опалення і мають індивідуальне опалення. І тому виникло питання виділити місця загального користування як окремою строчкою, для розуміння тих і інших споживачів. І ці всі нарахування, я ж кажу, вони всі у нас нараховуються відповідно методики. Жодня місяця 2021 року підприємство «Сміло-Комунтеплоенерго» здійснює нарахування за місця загального користування. Так як це передбачається законом України про житлово-комунальні послуги, правилами щодо постачання послуги з теплової енергії, там чітко прописано, що споживачі, які відокремлені або від'єднані від послуг, не звільняються від оплати. Від оплати за втрати теплової енергії на місцях загального користування та втрат теплової енергії при функціонуванні внутрішньобудинкової системи. Тобто, якщо житловий будинок, в ньому знаходяться споживачі з індивідуальним централізованим опаленням, все одно є розподільчі мережі всередині, тобто трубопроводи, вузли обліку, там де встановлені. Навіть якщо немає батарей, також є втрати теплової енергії, які втрачаються всередині будинку. Тобто є таке поняття, як тепловий баланс будинку. Вони нікуди не ходять. Якщо заходить там певна кількість теплоти, тобто вона зберігається в будинку. І так як відокремлені вже індивідуальне опалення, якщо за ці місця загального користування не обраховувати їх, скажімо так, за все тепло, яке зайшло в будинок, буде платити ті мешканці, в яких залишилося централізоване опалення. Роз'ясніть, будь ласка, чому в різних будинках надходять різні суми людям? Як вони обраховуються? Розмір плати за місця загального користування визначається на підставі методики та поданих ОСББ протоколів про застосування коефіцієнтів. У випадку, якщо ОСББ не подали інформації про коефіцієнт, то в розрахунках застосовується коефіцієнт 1. При проведенні зборів вони можуть там коливатися від 0,1% до 2%. Тобто це все вирішується зборів. Немає зборів, ми змушені застосовуватися згідно цієї методики і проводити нарахування. Також ці методики ще там передбачено в залежності від етажності будинків процент, який визначається частка від загального обсягу споживання теплової енергії. Тобто, якщо це багатоповерхова будівля, двоповерхова – це 18%, триповерхова – 16%, чотириповерхова – 14%, п'ятиповерхова – 12% і шестиповерхова та вище – 10%. Всі ОСББ провели збори і надали вам коефіцієнти? Ні, на даний час не всі. Я зараз не можу прямо сказати, хто подав, хто не подав, але не всі. Ті, хто подали, то цей коефіцієнт обов'язково враховується. Також з цього місяця ще сміляни отримують в платіжках і абонентську плату. Так, да, також і абонентську. Що це таке і що за таке? Що вона нараховується? У 2017 році вийшли зміни до закону України про житлово-комунальні послуги. Там передбачалися нові послуги, і на даний час це послуга з постачання теплової енергії, а раніше вона була це послуга централізованого опалення. По суті, нічого не змінилося, але ж зміна в документах, якими керується підприємство. Даним законом передбачаються зміни до інших нормативних документів, останні з яких були впроваджені 29 вересня 2021 року, тобто в цьому році.
що дало можливість підприємству вже з 1 листопада проводити їх у використанні. Що і в грудні місяці споживачі наші вже отримували в платіжках окремим строкою, скажімо, оплату за абонентську плату. Що таке абонентська плата, яка передбачена законодавством? Це плата, яка включає витрати підприємства, накладення договорів на постачання теплової енергії зі споживачами, проведення претензійних позовних робіт, нарахування та стягнення плати за спожиті комунальні послуги у сфері теплопостачання, а також витрати на обслуговування комерційних вузлів обліку теплової енергії, які знаходяться там в житлових будинках. І максимальний, скажімо, розмір, граничний розмір абонентської плати, який становить на сьогоднішній день 35 гривень 19 копійок з 1.12.2021 року. Застосовуючи нову теплоенерго, абонентське обслуговування для споживачів безбудинкових приладів обліку застосовує плату 16.78. 16 гривень 78 копійок. Абонентське обслуговування для споживачів в будинках приладів обліку на балансі Сміла теплоенерго, тобто цей лічильник у нас на балансі, ми застосовуємо розмір плати 30 гривень 48 копійок. І абонентське обслуговування для споживачів з будинковими приладами обліку, які є власністю споживачів, з урахуванням обслуговування 20 гривень 17 копійок. Це з урахуванням обслуговування лічильника? Так, да, так. Да, да. І у тих, у кого є лічильники, що у вас на балансі теж туди входить? Так, да, просто да, це все входить, просто ціна різна. Скажіть, будь ласка, зокрема на сесії депутат міської ради Вельможа провів звернення щодо роз'яснень, а самі сміляни якось зверталися зі скаргами чи роз'ясненнями, що таке абонплата, що таке користування? Так, і неодноразово зверталися. Я так думаю, ми прийшли до висновку, що ми, напевно, зробимо таке роз'яснення і, скажімо, в інформативній такій формі це все розвісимо чи розклеїмо на під'їздах будинків, щоб люди змогли, крім там, можливо, інтернет якісь видання, ще власне, близько це прочитати. Ті споживачі, які до нас звертаються за роз'ясненням письмово, ми не змушені, ми повинні їм це все розписувати. Тобто незабаром сміляни зможуть на під'їздах ще детальніше прочитати? Так, да, так. Да. Я думаю, з слідуючої неділі, верніше, вже розпоряджене дано. Я розумію, що кожне новшество, воно приймається, скажімо, з острахом чи як, і деякі споживачі думають, що це все залежить, скажімо, прийшли на якісь нові люди чи хто. І хоч з них більше плати. Да. Ні, ми це все нараховуємо. Якщо це не зробити, до нас прийде перевірка. Тобто ми на це все обслуговування, на ці всі роботи витрачаємо певні, скажімо, ресурси. Якщо ми не будемо їх нараховувати, це все, що ми витрачаємо, до нас прийдуть, а чому ви це не зробили? Тобто збиток заводити підприємство? Да. Ми будемо тим самим заводити збиток підприємства. Все так. А наразі підприємство стабільно працює? Наразі, на сьогоднішній момент, підприємство працює стабільно. Всі, які є в різні ситуації в місті, вони виникають, вони мінімальні короткі строки, все у нас, скажімо, ліквідується, усувається. І на даний час всі 100% споживачі в Смілі отримують теплову енергію.